Всім привіт! Ви на каналі Мапустеля. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Н. О, я мала привітатись, поки було завантаження, тоді б швидше ми. Ай, неважливо. Так, я пам'ятаю, що ми роб. О, Господи, як гучно! А, все, окей, це була одноразова акція. Так, я пам'ятаю, що ми робили по 10 хвилин, тому я одразу ставлю. Ой, Боже, що це таке? Так, тому я одразу ставлю таймер. О, який таймер, секундомір, щоб воно не пищало, не свищало, коротше, наче. Зараз чекайте. Так, отже, ми граємо, і ми були ось тут. Ми впали, тому що фіг нас викинув. І здається, нам треба сюди, правильно? Ми там начебто все зробили. Опа. Так, чекайте, мені дуже-дуже гучно. Геть від мене! Вони нас б'ють, я нічого робити не можу. Ну. Вони мене зараз б'ють! Ні-ні-ні-ні! А чого я нічого не можу робити? Ах ти, падлюка! Мене вбили! Геть, блохи! Забирайтеся від неї! Дякую, я думала, вони. Дякую! Слідуйте за мною. Так, мені реально нереально гучно, тому зараз. Боже, трохи випадково Steam не закрила. Це був би епік фейл. Якщо я йду сюди, вони мене знову вбивають. Так, але мені вистачає мізків туди не йти. Чи не вистачає? Тобто я, в принципі, можу сюди стрибнути. Ага, тобто це, в принципі, реально. Але воно мені не треба, тому вони тут, типу, відлітають від світла. І я можу рухатися сюди. Так, привіт, містер Лампа. Ой-ой-ой. Залишайтесь в моєму світлі. Я-я-я! Чекай! Увімкніть роздавач. Швидше, запускайте. Чекайте, думаєш, я така розумна? Так, чекай. Я забула, як тут керувати. Вибачте, вибачте. Так, як ми включали анімобачення? Це ми, щоб летіти. Це погано. Так, я забула. Я просто місяць не грала, тому я не пам'ятаю такі речі, як анімобачення. Так, допомога, керування. Так, ти-ти-ти-ти-ти. Щоденник, навігація. А, анімобачення праворуч. Ага. Через Q. Через І чи через Q. Все. Так, є. Давай. Є. In here. Сюди. Сюди, це туди, куди? Це пастка, мені здається. Ні? Down here. Вниз. А чого ти мене командуєш? А ну хто ти взагалі такий? Можливо, нам треба було з нього. Ні, з нього не треба висмоктувати енергію. Хто нас потім проведе? Так. Тан-тан-тан-тан-тан. Можливо, він мене заганяє в пастку. Я трошки боюся, якщо чесно. Він йде за мною? Товариші, забувастики, нарешті ми впіймали її. Вона розправлялася з нашими, руйнувала наші сім'ї, гнобила невинних забувастиків. Представляю вам законницю. Блін, я так і думала. Що заради всього забутого ви творите, Лампо? Що це ви вигадали? Полювання на відьом? Законницю судять за її численні злочини проти забувастиків, так ми нічого не робили. А в законниці є адвокат? Якщо ні, я говоритиму на її захист. Я говоритиму сама за себе, що ви робите? Що ви робите? Що б ви намагалися зробити, припиніть і випустіть мене звідси. Я хочу її вислухати. Добре, говоритимете за дівчину. Вважаю, що всі згодні, що арку з її руки потрібно зняти, потім нам потрібно ні. Ви пропонуєте, щоб ми залишили її арку? Саме так. Ви хочете дозволити їй розгулювати навколо зі зброєю, здатною нас бити? Подумайте про те, що вона вже скоїла. А що вже скоїла? А що саме вона скоїла? З чого мені почати? Допомагала Бонку гнобити цей світ. Вона висушувала забувастиків для свого задоволення. Ставилася до нас як до речей і думає, що всі хочуть повернутися в ефір. Усі хочуть повернутися додому, ви не знаєте, що робите. Так, чекайте, арку у нас не забирайте. Ми тільки розібралися, як нею користуватися.
Після того, як пройшов десь місяць після попередньої гри. Ні, не забирайте, окей? Так, ви не знаєте, що робити, усі хочуть повернутися додому? Ну, чесно, я не знаю, залежно від того, що там було вдома. Ну, якби, якщо вдома було так, що хотілося до іншого дому, то, можливо, не всі туди хочуть повернутися. Тому давайте скажемо, що ви не знаєте, що робити. І ми не знаємо, що ви робите. Ви, повстанці, не маєте поняття, що робити і чим це все може закінчитися. Скажіть мені, чи розумієте ви, що таке ефір? Що це за дім, про який ви говорите? Ні. Ми всі прийшли з ефіру і туди маємо повернутися. Чому? Що значить чому? Ми належимо реальному світові, там, де люди. Нас забрали з дому, нас забули. У вас є спогади про ваш дім? Я пам'ятаю. Можливо, ви пам'ятаєте історії, які розповідав Бонко? Як виглядає дім? Як виглядають люди? А чи бачили ви коли-небудь захід сонця? А як відчувається морозиво на язиці? Я думала, що ви бажаєте говорити щось на мій захист. Ви ухиляєтесь від суті справи, фік, закониться загроза. Її дії говорять самі за себе. Дозвольте мені освіжити ваші спогади. Ваш вірний Ділі був попереду під час останнього завдання у вежі. Ділі віч навіч зустрівся із законницею. Так і було. Але вона дозволила мені піти. Вона дозволила піти? Ну, у будь-якому разі вона вагалася достатньо довго. Тим не менш, вона вам погрожувала, це правда, але ж не висушила. Що це таке? Законці висушила нашого шпигуна на вокзалі. Наглядача Пакса з нами немає, з її вини. Пакс був зрадником, мені нічого сказати. Блін, я не знаю, типу для них він не зрадник, для них він... Тобто, якщо інколи, можливо, краще помовчати, і кожен собі придумає, що хоче. А так, типу, їм буде за що зачепитися і йти проти нас. До речі, вогонь, отам, де Пакс, бачите, там, де літера І, там, де Пакс був зрадником, там прикольно вогонь намальовано. Ну, і тут теж, звісно. Але мені просто цей кинувся в очі, бо тут контраст більше. Так, ну, давайте скажемо, що мені нічого сказати, отак от. Я помовчу, поки не буде нормального адвоката. Мені нема чого сказати, ми тупцюємо на місці. Чули? Вона майже визнала це. А як щодо Балакуна? Він був найталановитішим стратегом усіх часів, а вона закотувала його. Але ж хіба вона його висушила? А ви спілкувалися з ним після тортур? Він уже ніколи не буде колишнім. Тортур? Пам'ятаєте, як вона маніпулювала тим районом, щоб встановити дзеркало на вулицях? Вона змусила їх повірити, що це було задля їхнього ж добра. Славно спрацьовано, закониться страх. Він ваша найсильніша зброя? Ви дізнаєтеся, я не відповідаю. Я мовчу, пішли ви. У такому випадку я теж промовчу. Звичайно, тиша ж більше лякає, чи не так? Як скажете? Не поводьтеся так, ніби ви невинна. Я про ці ваші штучки все знаю. Я не буду грати за вашими правилами. Звичайно, ви не будете. Думаю, лампу в забіяках вона нас перехитрила. Пам'ятаєте, як вона підкралася? Ха! Це все неважливо. І так ясно, що закониться загроза. Ми повинні її розброїти і використати арку проти Бонку. Заспокойтеся, припиніть. Я не в силах виправдати всі її вчинки, але ви чули її реакцію на моє запитання про ефір? Вона жила тут усе своє життя. Пам'ятаєте, хто навчив її усьому, що вона знає? Бонкуш і не вчив. Вона жертва, точно така, як і ми. Я не жертва, припиніть базікати. Давай, я хочу написати, да, я жертва, звісно. Ну, знаєте, типу, інколи треба... Коротше, я не знаю. Ладно, не буду казати. Я не знаю, я не жертва, припиніть базікати. А в чому різниця? Куди б ви вибрали? Типу, куди б у вас перехилилась би шалька Терезів? Я б сказала, що я не жертва. Я не жертва, я намагаюся розібратися в цьому безладі і відправити всіх в місце, якому ми належимо. Невже це так важко зрозуміти? Ми не зможемо змусити Енн відповідати за вчинки, скоєні під час керівництва Бонку. Закониця не така сильна, як ви гадаєте. Вона становить загрозу, тому маємо з нею покінчити зараз. Заспокойтеся, тихіше, будь ласка. Є дещо невідомо вам стосовно Енн, дещо невідомо нікому з вас. І що? Що відомо? Енн не людина. Енн вона! Забувастик!
Як це? Тоді чому вона досі не стала кристалом? У Ентабонку є власні арки. Арки тримають кристалізацію на відстані. Якщо ми вилучимо арку з Вен, то вона стане кристалом. Що? Я хотів би викликати свідка. Ковдра, якщо ваша ласка. Вітаю, Ен. Ми зустрічалися на потязі. То ви таки з повстанців. Їх має рацію. Вас забули, як і нас. Ви забувастик. Що? Я знаю, у вас усе моє життя, Ен. Ми разом прибули в цей світ, коли ви були немовлям. Я була цією ковдрою, в яку ви були загорнуті. Ви знаєте, звідки я? Ви знаєте, хто моя мати? Нісенітниця, подумайте, що арка з нами може зробити. То й що з того, якщо закониться, стане кристалом? Якраз час їй відчути себе на нашому місці. Ми повинні висушити закониться і негайно. Заради справедливості. Якої ще справедливості? Це несправедливість. Якщо ви всі вважаєте, що вилучення арки дасть вам відчуття безпеки, тоді ми вилучимо її. Ні, не забирайте її. Однак нікого не висушать, поки я головний. Я хочу, щоб вона хоча б кристалізувалася мирно. Ідеально. Якщо хтось бажає захистити це непорозуміння, поки вона стає кристалом, говоріть. Так я й думав. Тепер зніміть з нею арку. Дайте мені спокій! Припиніть, відчепіться! Я вас висушу! Не чіпайте! Ой-ой-ой! Йойки-бойки, а що трапилося? Ви поламали цей світ? Ви не знали, як він був влаштований. На що ви його ламали? Так, а що сталося? Що сталося? Що сталося? Що... Це наше дитинство, мабуть. Як все починалося? Можливо, це мати Енн? І вона щось каже їй. Добре спалося. Мені боляче. Знаю, Люба. А ви знаєте, що зі мною сталося? Чому я тут? Тихіше, завтра про це поговоримо. Але без арки я... Не все одразу, Люба. Ось ми станемо кристалами. Але поки вам потрібно відпочити. Вона полетіла. Так, чекайте, у нас тут збереження і у нас нові записи в щоденнику. О, нам дуже не ок, м'яко кажучи. Так, а можна її посадити, щоб вона сіла? Ні, не можна сісти. Я думала, що вона сяде. І, до речі, вона не відображається? Ні, відображається. Добре, бо я вже подумала, може вона стала вампіром. Так, на цьому ми зупинимося, на наступній серії почитаємо. На наступній серії почитаємо все, що нам дали в щоденнику. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!